Вітаю вас, шановні семикласники та семикласниці у віртуальній школі «Ранок». Тема сьогоднішнього нашого уроку з історії України – Галицько-Волинське князівство за князя Данила Галицького та його наступників. І саме сьогодні ми можемо переглянути Галицько-Волинське князівство через призму діяльності Данила Галицького, поговорити про його наступників. Тож давайте згадаємо з вами, чим нащадком був Данило. Поговоримо, що зробив Данило як князь Галицько-Волинського князівства, які стосунки були у Данила із Золотою Ордою, про значення діяльності Данила Галицького, його наступників та історичне значення Галицько-Волинської держави в цілому. Давайте згадаємо про князя Романа Мстиславовича. Це волинський князь, який зміг у 1199 році об'єднати Галицько-Волинську землю і створити велику централізовану державу – Галицько-Волинське князівство. По його смерті залишилося його двоє синів – Данило та Василько. Але галицькі бояри не захотіли визнавати їхню матір регеншою та вигнали її із Галичі. Тільки у 1238 році Данило зміг здобути Галич і став князем єдиної держави. Співправління в Галицько-Волинському князівстві відбувалося з братами Данилом та Васильком. І існувала Галицько-Волинська держава як єдина держава під зверхністю старшого брата. У 1240 році він оволодів Києвом, доручив управляти містом воєводі Дмитру, якому довелось керувати обороною столиці від монгольської навали. Сам же Данило, який проводив весь час політику єдності проти монголів, шукав цей час союзників. Зміцнення державної та князівської влади відбувалося за Данила, а також укріплення старих міст і будівництво нових. Львів, Холм. Львів було названо на честь сина Данила, а Холм потім став столицею Галицько-Волинського князівства. У 1241 році, як ви пам'ятаєте, з минулого року, відбулося вторгнення князівства монголо-татар. Під їх ударами упали міста Галич, Володимир, Кам'янець, Данилів. Але ці землі не потрапили в безпосередню залежність від Орди. Міста і господарства земель швидко відновилися, проте єдність Галицько-Волинського князівства, що ледь відродилася напередодні навали, знову була порушена. І Данилові довелося долати опір свавільних бояр і відстоювати своє право на князівство у боротьбі з сином чернігівського князя Михайла Всеволодовича Ростиславом. Вирішальна битва між противниками відбулася 17 серпня 1245 року. Ця битва під Ярославом була однією з найбільших битв на Русі в 13 столітті, і Данило проявив себе як талановитий полководець. Зверніть увагу на схему. Ви бачите, що Данило послабив центр своїх позицій, він заманив угорське військо і дружину Ростислава під фланговий удар кінноти. Він особисто захопив хоругву ворога, чим доказав свою блискучу перемогу над об'єднаними силами поляків, угорців і галицьких бояр. Після битви під Ярославом Данила чекало знову випробування. Батий вимагав віддати йому Галич. І тому цього ж року, 1245-го, Данило був змушений поїхати до ханського двору в Сараї і визнати залежність від Золотої Орди. І хоча його приймали там досить милостиво, але перенесені приниження змусили згодом літописця завершити розповідь про цю подорож словами: «Зліша зла честь татарська». У переговорах з Батиєм Данило добився від нього підтвердження своєї влади над Галицько-Волинським князівством,
Підтвердити владу над Києвом йому не вдалося. Для того ж він був зобов'язаний надсилати своє військо для участі в походах на Польщу, Литву, Угорщину та інколи платити данину. Дуже незадоволений був цим Данило і почав готуватися до зіткнення з монголами. Спочатку він реорганізував своє військо. Княжа важкоозброєна кінна дружина була переозброєна на зразок західноєвропейських рицарів. Також була створена легка кіннота, озброєна луками і шаблями на зразок монголів. Піхота була озброєна традиційною зброєю русів. Таким чином князь запозичив усе краще у воєнному мистецтві Заходу та Сходу. Крім того, він почав шукати собі союзників у боротьбі із татарами. Таким союзником став Володимир Суздальський князь Андрій, який узяв шлюб із донькою Данила. Дізнавшись про це, монголи направили велике військо і зруйнували вщент князівство князя Андрія. І тоді Данило замислився над тим, що треба шукати союзників, які мають більше впливу. Таким союзником для Данила став папа Інокентій IV. Між папою Інокентієм IV та Данилом зав'язалось тривале листування. Результатом цього листування у 1253 році стало те, що папа звернувся до християн Чехії, Моравії, Сербії, Помур'я та Прусії з закликом до хрестового походу проти татар. А до Данила відправив посольство на чолі з легатом Опізо із королівською короною і скіпетром. І у місті Дорогучині у грудні 1253 році папський легат коронував Данила Романовича, який прийняв королівську відзнаку. Це було відкритим викликом Золотій Орді. Хоча коронування проходило досить скромно. Але васал хана Данила Романович не мав права цього робити. Переконавшись у нездатності Риму організувати хрестовий похід проти Золотої Орди, у 1256 році Данило припиняє стосунки з папською курією і власними силами веде боротьбу проти ординців. Якраз в цей час у Орді відбувається зміна влади. Після смерті Батия новим ханом стає Берке, який у відповідь на дії Данила у 1255 році вислав проти нього намісника Куремсу. Однак його війська не змогли здолати опір міст Володимира і Луцька. Куремса був змушений відступити у степ. І це був перший успіх руських князів у боротьбі з монголами. Та Берке не змирився. І влітку 1258 року він спрямував до Галицько-Волинської держави величезне військо на чолі з досвідченим полководцем Бурундаєм. Він запросив Данила Василька на знак підтвердження своїх зобов'язань перед Ордою взяти участь у спільному поході проти Литви. Цей похід був дуже-дуже жорстокий. Став демонстрацією сили монголів. Продемонструвавши свою силу, Бурундай прийшов на землі Галичини і Волині з великим військом, заявивши, якщо хочете жити з нами в злагоді, то розкидайте всі ваші міста. Данило Василько змушені були зруйнувати все, що будували довгі роки. Вони розібрали фортифікації Луцька, Крем'янця, Данилова, Львова. І Галицько-Волинська держава позбулася головних пунктів опору у війні з ординцями. Вдалося зберегти лише холм. У 1260 році загоди Бурундая залишили Галичину та Волині. Данилові після цього треба було починати все спочатку. Але роки тарани, мабуть, дали свої взнаки. І князь почав часто хворіти. І у 1264 році Данило занедужав і помер. Він був похований у холмі у церкві Святої Богородиці, яку збудували за його життя. В історію Данило увійшов під ім'ям Галицький. Саме так називалося князівство, де він княжив.
Вся його діяльність була пов'язана із Галичиною. Якщо говорити про значення діяльності Данила Галицького, треба відмітити, що це був один із найвідоміших князів, що відзначалися своїми здібностями у політиці, воєнній справі, управлінні державою. В умовах ворожого оточення і не маючи достатньої опори, він міг приборкати боярську опозицію, відновити єдність і відстояти незалежність держави, що дісталася йому в спадок, а також протистояти такому могутньому ворогу, як монголи. Літописець дав таку характеристику діяльності Данила. Був він князем добрим, хоробрим і мудрим, який спорудив городи многі і церкви поставив. І братолюбцем він світився. Тож, по смерті Данила Галицького правління перейшло до його брата Василька. Але землі, які безпосередньо належали Данилу, Василько віддав трьом його синам. Галич дістався Льву. Лев Данилович приєднав Закарпатську Русь і Люблінські землі, підтримував дипломатичні відносини з німецьким орденом, Угорщиною, Чехією, Польщею, Литвою. Переніс столицю із Холма до Львова. Зберігав васальну залежність від Золотої Орди. Але все ж таки виявився одним із тих управлінців, якого дуже добре знали у Європі. Почасти він діяв не дуже виважено, і тому дісталось йому прізвисько Шалений. А от повною протилежністю Льву Даниловичу був його двоюрідний брат, син Василька Володимир Василькович, який правив у Волині. Він приділяв увагу будівництву міст, замків, церков, опікувався розвитком культури. За сприяння князя поширювалося літописання. Останні десятиліття правління Романових важко відтворити через брак джерел. І навіть деякі дати правління князів не збігаються. Після смерті Лева більшу частину Галичини і Волині успадкував Юрій І, який прийняв титул короля Русі, відмовився від завоювань і віддаючи перевагу дипломатії. Тому втратив Люблінські землі і частину Закарпаття. Переніс столицю до Володимира. Дістав згоду на заснування Галицької митрополії. По його смерті почали правити його сини Андрій та Лев Юрійовичі. Вони боролися за остаточне звільнення від влади Орди та за зіхань литовського князя Гедеміна, союзницькі відносини з Польщею та Тевтонським орденом. Відбили напади монголів, стримали наступ литовців. Під час одного із боїв вони загинули. І тим самим закінчився рід Романовичів. Подивіться уважно на схему. Від Данила Галицького та Василька Романовича продовжується рід Романовичів. Але по смерті Володимира Васильковича та Андрія Лева II династія припиняється. Тому на престол було дуже багато претендентів. І дуже велике значення мало вплив боярства у цій боротьбі. Отож, бояри на початку 1325 року обрали на княжий престол 14-річного Болеслава, який, прийнявши православну віру, увійшов в історію під іменем Юрій II. Подивіться уважно на схему, там знову-таки написано «Династія припинена». І ось тут історики майже не тільки хронології Юрія II пишуть «Династія припинена». Це ми можемо подивитися і коли закінчується правління Дмитра Дідька. Тобто не можемо сказати точно,
хто ж став останнім князем або володарем Галицько-Волинського князівства. Якщо говорити про діяльність Юрія II Болеслава, то треба відмітити, що незважаючи на свій малорідний вік, в якому він став княжити, він намагався вийти з-під боярського впливу. Проводив мирну зовнішню політику, сприяв переселенню німців і поляків в українські землі. Лояльно ставився до католицтва та його поширення в Україні. Може, тому невдоволені бояри і отруїли князя. Співправителем Юрія II був Любард із роду Гедиміновичі. За його правління в Луцьку збудували фортецю, так званий замок Любарда. А в 1382 році, після смерті короля Людовика І, він придбав угорських старець Кам'янець, Олесько, Родло, Лопатів. Якщо говорити про Дмитра Дідька, то історики його значення не трактують однозначно. Ви можете побачити в одних джерелах його як людину героїчну і досить мудрого управителя, а в інших же його називають самозванцем. У період 1340 році, з 40 по 49 рік 14 століття, він був лідером боярської верхівки Галичини. Під його керівництвом було відбито польсько-угорську навалу на Русь після смерті короля Юрія II у 1340 році. Тобто фактично він зберігав Галицько-Волинське князівство від польської навали і проводив гнучку політику, захищаючи князівство від нападів Угорщини, Польщі і татар. Мав титул правителя землі Руської. Після його смерті у 1349 році польський король Казимір III мав можливість за підтримкою Угорського королівства організувати новий похід на Русь, захопити Галичину та укласти угоду із ханом Золотої Орди Джанібеком про щорічні виплати Галичиної данини Орді в обмін на управління Казиміром III. Якраз ці події відкрили сторінку 427-літнього підпорядкування Галичини польському королівству. Якщо говорити про історичне значення Галицько-Волинської держави, то треба відмітити, що воно відіграло надзвичайну велику роль в історії української державності. Саме Галицько-Волинське князівство упродовж століття після монгольської навали забезпечило наступність і безперервність розвитку державницьких традицій на українських землях. Воно перетворилось на центр політичного та економічного життя, який забезпечував високий розвиток українських земель. І зрозуміло, що велике значення у цьому князівстві відігравав князь Данило. Справа ви бачите пам'ятник, який встановлений йому у місті Львові, засновником якого він був. А зліва – архітектурні пам'ятки, які залишила нам історія Галицько-Волинської держави. Взагалі, якщо говорити про культурну спадщину Галицько-Волинської держави, то вона досить велика. Про неї ми поговоримо з вами наступного разу. Тож до нових зустрічей у віртуальній школі Канва.